Марія Мазур переїхала до Хмельницького з Маріуполя. В грудні минулого року жінка пройшла навчання для всиновлювачів. За кілька днів до війни вони з чоловіком збирались вдочерити дворічну дівчинку. Де вона зараз, Юлія не знає. Проте від задуму стати матір'ю для дитини-сиротини відмовляється і тут, у Хмельницькому. Дуже жаль, звісно, що дуже багато стало сирот, і десь мій дитина мене чекає. Хочеться дівчинку. Ну, если будет девочка и мальчик, то я не буду разделять детей, значит, это будет двое детей. 1792 дитини-сироти зареєстровано на Хмельниччині. На початку повномасштабного вторгнення їх евакуювали до країн Європейського Союзу, розповідає начальниця обласної служби у справах дітей Любов Тимофіїв. Переселенців у нашій області приїхало 152 дитини. Вони проживають у 6 сім'ях будинка сімейного типу і у 8 патронатних сім'ях, прийомних сім'ях, а також в 60 сім'ї опікунів і піклувальників. Директорка Хмельницького обласного центру соціальних служб, який проводить курси для всиновлювачів, Тетяна Власюк, розповідає, збільшення кількості людей, які хочуть взяти до себе під опіку дітей, позбавлених батьківського піклування, пов'язана насамперед з повномасштабною війною. Дуже багато дітей осиротіло, втратили батьків, рідних, близьких. І така хвиля підняття, хвиля емоційна наповнювала цих людей. Вони залишалися небайдужими і зверталися в служби на місцях. За словами директорки Хмельницького обласного центру соціальних служб Тетяни Власюк, існує кілька форм сімейного виховання, які передбачають різні умови взяття в родину дитини, позбавленої батьківського піклування. Крім того, на час повномасштабної війни стає актуальною послуга патронатної сім'ї, коли родина на 90 днів тимчасово бере під опіку дитину, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.